Новотроїцький район – край меліораторів і житниця Херсонської землі. Тут мало що нагадує про сільський устрій – житлові квартали, дитячі майданчики, тінисті алеї і багатолюдні вулиці – середньостатистичний пейзаж спальних районів міста. Єдина відмінність – в кількості відкритих, усміхнених облич і абсолютно неможливі для містян звичці вітатися з незнайомцями. Це настільки підкупає, що статус бажаного гостя не покидає до самого від'їзду. Так що недарма цю землю називають краєм досягнень дивовижно талановитих людей із багатою історією. Нас зустрічає селище міського типу Новотроїцьке. Воно було засновано у 1816 році на місці колишнього татарського аулу Сара-Булат. Назва Новотроїцького походить від назви села Троїцьке, що на Чернігівщині, звідки у Таврійські степи переселились перші поселенці. Зима, мабуть, найщедріша на свята і гуляння пора року. І хоча її календарний час підходить до кінця, останні дні цієї суворої, але по-своєму прекрасної пори я пропоную провести в компанії яскравих особистостей і за веселими посиденьками. Якщо хтось з вас ніколи в житті не був в Новотроїцькому, я дуже вам раджу сюди завітати, бо тут найталановитіші люди усієї України. І от з одним таким чоловіком я вас знайомлю. Це Валерій Вікторович Степанов, різьбяр по дереву. Це треба просто дивитись. От його квартира – це начебто музей. Музей дерев'яної цієї різьби. Це неймовірні речі і це неймовірна талановита людина, яка живе в Новотроїцькому. Валерій Вікторович, добрий день. Добрий день. Я так рада, що я з вами маю честь познайомитися. Розкажіть, як давно ви цим займаєтесь? Ну, по-перше, хочу сказати, мені вже в цьому році буде ювілей. Скільки, якщо не секрет? 70 буде мені. От так виглядає. Так. А я почав різати це все ще як жив у Херсоні. Я сам херсонський, а сюди перетягнула тьоща жінка, дружина. Кажучи, переїхав сюди, то я почав десь років, мабуть, з 10-12 займатися цим. Що, якщо можна, время з 10 років, коли маленьким да, був? Я почав ходити у кружок. В Херсоні був такий клуб Шмітта. Так, так. На вулиці Дзержинська, там ззаду сквера Карла Маркса. Там ззаду. Там був в клубі був кружок этот. І мене туди как-то затягнули. Я прийшов, ну скільки мені там було, ще в 5 класі, по-моєму, не вчився. Я прийшов, походив туди, позанімався з ним, але якесь відношення самого преподавателя було не дуже. Я це діло зав'язав. И начал дома сам заниматься. То есть у меня такая привычка, наверное, с малолетства пошла. Я собираю все книжки, читаю, учитываю все это, смотрю, как это делается, потом начинаю делать. Первая моя работа, которую я презентовал, так. Это в 5 классе на 8 марта. Я своему классному керовнику, Александра Филипповна она была, после пацанчикова, таких, что 4-го еще в 5 классе. Я сделал шкатулочку такую небольшую. Ну, у нас она была принципиальная женщина такая, классная. Значит, девчата, а половина у нас класса состояла из правящей коалиции, как сейчас наше правительство. Вот такая, значит, была. И они сразу генератор собрали, купили цветы, купили конфеты, купили там еще что-то такое. Ну, я так скромненько, семья у нас бедная жила, денег таких не было, чтобы забрать. Я принес и поставил на столе такую-то шкатулку. Вот шкатулку. Да. Ну, она... Пришла в класс, зашла, здравствуйте, здравствуйте, приняла поздравление, ой, спасибо за цветы, это чье? Выскочка там у нас была, Иночка одна. Выскочка, это наше, убрать. Я все, и сел, думаю, до свидания. Зачем вы собирали деньги, не надо мне эти ваши подарки. Она-то двинула за шкатулку только раз, а это чье? Ну, я так, знаете, то все убрать, а вдруг это? Ну так. Я говорю, да это я сделал, молодец. Вот это я возьму, потому что это сделано своими руками от всей души. А шкатулка была еще внутри красным материей. Внутри. Ага, я зрозумела. И она, значит, взяла, посмотрела, говорит, как ты клеил это? Ну, клеить это такого особого не было, там специальный клей надо было и все такое. Посмотрел, взял. Вот это у меня осталось как бы на всю жизнь. Первая моя работа, которую я подарил, и она сейчас, конечно... Валерій Вікторович, ви 60, от, давайте так вже підрахуємо, 60 років ви цим займаєтесь. Ні, був перерив. Ну, був невеличкий. Скільки? Да, 20.
Я оце ага. Займаюся. Я це займаюся більше 30 років. Постоянно. Ну, от постійно більше 30 років ви займаєтесь. Да. Скільки у вас часу витрачається на роботу? Чи в залежності від складності роботи? В залежності від складності, в залежності від того, як у мене... Серце да. і душа. Кожен, так. Кожне ізділля треба вкладати душу. Не вложиш душу, не буде воно... Нравиться нікому, не буде воно ізділля. Яке дерево використовуєте? Це обикновенна соснова фанера. Це фанера. Це ж фанери. Я купую в магазині фанери, благо мені дають отобрати її. Я відбираю листи, якщо хороше приходить, буває не дуже, а буває хороше. Якщо хороше приходить, одразу по 3-4 листа, мені 3-4 листа вистачає ну, на половину. Годинники – це також з фанери? Годинники – з фанери, а самі часи, ну, покупаю, привозиться в Одесі, там наші торговці, які їздять туди, заказують їм, вони мені привозять, я їх одразу покупаю, по несколько штук лежать. А потім, коли не думав, ну, мені більше це подобається, звісно, ті часи. Коли ви встигаєте це робити? Оце в мене ще запитання. Це ну, зимою, от час, коли дружини вдома немає, то я так. можу собі дозволити і днем сісти повипилювати. А так, взагалі, я працюю в управлінні. Вночі? Ага, ви в управлінні зрушили, так. Роботи. Я беру з собою, у мене чемоданчик є такий, як називали всі роботники наші, красний чемоданчик. Красний чемоданчик беру з собою, там у мене всі необхідні інструменти, необхідні заготовки. Я приїжджаю на роботу, днем я нахожусь на території, там уборка, все за насосами, а ночі, щоб не спати, і щоб время швидше стало, беру такі і вперед. Далі у мене стоїть фруктовниця, трьохярусна така. Фруктовниця, за якою бігає наш мер Новотроїцька. Наталя Семеновна, которая все хочет. Хочу вас забрать и чьи-то везмить, выпилить. Да, вот это я начал где-то, ну, я не знаю, ну, в общем, больше 30 лет я уже. А вы даруете свои вырубы? Да. В основном даруете, да, так? На день рождения жена ходит. Я вам, если есть время, расскажу. Значит, сделал я ей чайный сервиз. Ну, понимаете, там три вазы, блюда. Подстаканники стаканами, всем. Ну, Жанна, если помню, то было на выставке, я выставлял. Приходит к ней подружка. Первая она пришла сразу, тихонько посидела здесь, поговорила с нами, попили кофе, выпили по 100 грамм. Она встает, а сколько, и забирает сервиз. Сколько стоит эта ваза? Ну, я ей сказал, что никакая ваза. Все, сам выхожу, смотрю, она уже пошла за калитку, уже ваза под рукой, она пошла. Я гроши там положил. Різбляні, легкі, наче мережево роботи пана Валерія і справді зачаровують. Ось би мені так навчитися. Навиків у мене, зрозуміло, немає, проте який потенціал. Єс! Звичайно, за паном Валерієм мені не поспіти. Але недаремно, говорять, дорогу здолає той, хто йде. Валерій Вікторович, я знаю ще про одне ваше захоплення – це гітара. А ви можете зараз мені зіграти, і я разом з вами заспіваю. Хочете? Хочете? Беріть гітару. Одна вимога по 100 грам тоді беріть. Беріть гітару, а потім по 100 грам. На маленьком плоту ось бурі дощі грози я втолька свої грози і дитську мечту на маленьком плоту Добранікник Бога, мир новий сказав повний, я ведь може та брету. Ой, пусть буде нелегким мой путь, тянут кону боли груз, прежних ошибок груз. Назло вовсе не так уж плохо. Браво! Ось така людина живе в Новотроїцькому. Я вам раджу, всі завітайте сюди і познайомтесь з цим чарівним, ну просто супер, супер мужчиною. Так вже повелося, що з давніх часів зимова пора вважалась найкращим часом для ворожіння. Саме ворожбі під час зимового сонцестояння наші пращури надавали особливого значення.
вважали, що саме в цю пору межі між світами стають більш тонкими, що і сприяє більш правдивому результату чаклувань. Ворожіння на вишиванні відноситься, мабуть, до найдавніших варіантів пророцтв на майбутнє. Варто лише на місяці, що зростає, зробити пару виточених стіпків і у думках попросити про здійснення бажання, так воно відразу справдиться. Певно, в цій давній магії є певний смисл, адже недаремно мене кожного разу тягне познайомити вас з майстриною по вишивці. Знаєте, це в наша вже така давня добра традиція. За 5 років в кожній програмі ми показуємо, знайомимо вас з вишивальницями. Але в Новотроїцькому, ну, в мене просто голова, ну, обертом йде. Я познайомилась з Зоєю Степанівною Слуцькою, в мене, ну, розбіглися очі. От що хочете, в мене все розбіглося. От рушник оцей, знаєте, як кажуть, комар носа не підточить. Я не зрозуміла, де зроблений, хто зробив, де він куплений. А це зробила власноруч Зоя Степанівна Слуцька. Це неможливо повірити, але це власноруч. Ось дивіться, це так і ось. По-перше, ви приїхали, я знаю, з Волині. Ви народились на Волині. Ви там цьому навчились, Зоя Степанівна, так? Навчилась на учкомбінаті. Ви розказуєте, як давно ви це робите. Це неймовірно, це неймовірні речі. Просто навчила вишивати мене мама. Так. А професіонально навчила мене на учкомбінаті. Де цей учкомбінат? Камінь-Каширську. Це там, на Волині? Так. Як давно ви цим займаєтесь? Скільки років? Ну, з 15 років. З 15 років. Ой, скажіть, що основне? Рушники, блузи, так? Бісером ви вишиваєте. В основному вишиваєте, так багато запитань в мене, хрестиком і бісером. Так. Що ви вишиваєте? Ну, починала вишивати маленькі салфеточки. Потім рушники. Собі на весілля вишила рушник. І під хліб, і під ноги. Сама собі вишила, так? Ну, а як? Це ж це ж треба, щоб дівчина собі ж вишивала. Так. І так, ну, найбільше, я вишиваю бісером, але найбільше мене душа лежить до рушників все рівно. Зоя, якщо можна, Зоя, так? Зоєчка, а як от так ви робите, що тут нічого не видно? Як так можна? Так, нас навчили. Як ви ховаєте ці ниточки? Це як от на підприємстві, розумієте, на такому... Ну, мені колись на виставці в Запоріжжі так і сказали, мені не повірили, сказали, що це, ну, це не машинна нереально. Вишивка, і я взяла голку, нитку і почала показувати, як я це зробила. Ви довели їм, що це, да, можна, що це зробити? Так, це я. Вони сказали, ні, це теж знімали. Ну так, як промислове, так, так, так. Вони сказали, що це не руками. Я взяла їм, просто показала. Я завжди все роблю з цієї сторони. Зліва? Зліва направо, там, ну, зліва направо, угу, так. Угу. І починаю зліва, я ніколи сюди не заглядаю. Я знаю, що з тої сторони будуть тільки рядочки. А як це так? Ну, от так ховаю. Ви виставляєте роботи на виставках? Так, і в Києві, і в Херсоні, і в нас ось. Наскрім, організовуєте, Жанна, так? У нас кружок вишиваночка. Так, скільки у вас навчається там дітей середнього, можливо, віку ходять? Ні, ми такі, як я, і так, старші, і менше, ми залучаємо молодих майстрів у свою вишиваночку. Я завжди де побачу, десь хто такий, ну, щось руками вміє робити, не обов'язково вишиває. Я завжди кажу нашому керівникові Жанні. І вона завжди, ну, ми залучаємо їх до себе. Зоя, як ви опинились в Новотроїцькому? Ой. Як вас занесло сюди? Ну, мене просто брат двоюрідний вчився у Херсоні, так, чоловік. І він поїхав подивитися на ліс, на Волинь. І у перший день вже побачив мене через дорогу, я знімала. Я знімала білизну на вулиці, ага. І він глянув, спитав у брата, хто це такий, а він каже, це моя сестра. І все, і так. І він забрав вас сюди, да, перевіз. Да, розкажіть. Два роки ми листувалися. Так. І потім... Розкажіть про сім'ю. Ну, у мене дві дочки. Юля, до речі, теж вишивають. Оце Юліна робота. Ні, це і Таня. Таня Юля нас, і Таня, да, Таня, так. Таня в нас співає. Ох. О, але, ну, не дуже добре зір, і вона, я їй просто сказала, вона колись просила, щоб я її навчила вишивати. Я кажу, не треба, я сама за тебе вишиваю. А Юлічка вишиває? Юля вишиває професіонально.
Так само, як так ви? Так само, як я, так. Да. О, ну, Таня мене малює. А Таня малює, ну, такий дуже такий оригінальний. Ну, як... Скажіть, ну от скільки років ви живете в Новотроїцьку? Ой, 28. 28. Наскільки він вам подобається і чим? Ну, тут взагалі люди хороші, мені подобається. Ну, самі люди гарні. Угу. Тут, я б не сказала, що тут, та не, мені, мене тут ворогів та немає. Мені Новотроїць подобається, я не хочу нічого казати. Тут хороші люди живуть. Зоя, скільки от ви витрачаєте часу, наприклад, на ось на цю блузку ви вишивали бісером? Місяць. Місяць. А от більш-менш, ну от скільки? Від місяця і до, або якщо... Ну, такий рушник, ну, щоб не вставати, то, можливо, за місяць вишию. Можливо, цей. Угу. Можу показати, це я вишивала дочки під ноги. Ні, я оце так не буду, отак я перегортаю відразу, щоб ще раз переконатися. Це з 5 рушників, я склала один, там букви взяла, там, ну, все, що повинно бути на весільному рушникові. Ага. І тут, щоб як і хрестик був, і лінія. А оце лінія, ось, так, так, так. І ось, бачите, ці... Ці кольця, ага. Два голубка, і ну, це ж, бачите, що ягодки калина. Слухайте, калина. У вас тут немає навіть вузликів. Ні, ну вузликів немає. Немає так. Вузликів. Це ж хлопчики, це ж дівчатка. Ага. Ну, це ж, так, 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 так. Ну так, бачите, якщо воно все так продумано. Херсон, замовляйте у Зої Степанівни Слуцької оці речі, які просто отак можна отак просто брати, отак дивитися, і ну ти просто ну сходиш з ума, чесно, чесно. Спасибі вам величезне. Масляна – одне з найвеселіших та довгоочікуваних свят у році, яке символізує зустріч весни. Вона з'явилася під час язичества, коли наші пращури шанували сонце як бога. Звідси і традиція на масляну пекти млинці, чия кругла форма за контуром нагадує сонце. Вважали, що з'ївши таку страву, людина заряджається часткою сонячного світла і тепла. З давніх часів кульмінацією свята вважалось спалювання опудала масляної, яке супроводжувалось веселими піснями, хороводами і театралізованим дійством. Чай зелений, бодрящий, веселящий. Так, добре. Ой, та все одно не то. От я вам зараз такий товар принесу. Дивись, рушник. Дивись, я чоловіка продаю. Ой, ай, нічого так, я б купила. Купуй, купуй, не пошкодуєш. Так. Ти ж подивися, яке в нього личко. Повила, беру. Шла звідси. Нарешті здійснилась моя мрія. Я на сцені, я в театральному гуртку «Мельпомена» в Новотроїцькому. Це Олена Володимирівна, знайомтеся, керівник театрального гуртка «Мельпомена». Ми так святкуємо масницю. Ми вирішили саме тут відсвяткувати масницю. Олена Володимирівна, скільки вашому гуртку театральному років? Нашому гуртку 20 років. О, цьому скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте ви першу, можливо, постанову? Пам'ятаю. А ну, розказуйте. Попелюшка. Попелюшка. Що ви закінчували? Херсонський. Режисер. Режисер-постановник. Ви тут давно, в Новотроїцькому давно? Да. 20 років? Да. А живете скільки? Живу 30. Ви не народились тут? Ні. Не народились. А звідки ви? Арабатська стрілка, Гнічна. О, так тут поруч, зовсім поруч. А як вас занесло до Новотроїцького? По розподіленню. В культурі я працювала 18 років. Нічого собі. А потім сюди, в 96-му році, в гімназію попала. Які у вас діти, скажіть, у гуртку? Скільки до вас ходить у гурток театральний? У нас около 30 чоловік. Як давно ти ходиш до гуртка? О, це перший рік така. Це перший рік? Да, мрію, скажіть. А мрію? Давай мрію. Поступить, ну, куди? В університет театральної реакції, актерського мастерства, правильно. Куди ти хочеш поступити? Хотів в Криму, звісно, але там чуть не сложилось. І зараз, в принципі, в Одесі.
Ти Одеську. Одеса. А Дніпропетровське театральне училище не думав? Дніпропетровську є. Я тричі вступила до Київського. Так що, дівчата, хлопці, скажіть, от правда, чим вам подобається театр? Чим вам подобається грати на сцені? Ну, тут кажу, можна повністю себе розкрити. Так. Показати себе. Так, а ну кажи. Емоції можна свої виплеснути. Тобто, сидиш на уроках, нічого такого немає дійсно. А тут можна так, навіть сказати, побіситися. Так. Театр – це життя. Це, мабуть, мабуть, для кожного своє. Ось я, наприклад, коли беру участь у якихось театральних постановах, мені так приємно на душі, і мені хочеться ще більше відкритись. І далі якось продовжувати. А заряд енергії ви отримуєте від перебування на сцені? От коли ти на сцені стоїш і коли оплески ти чуєш, ви отримуєте цей заряд? Шалений заряд, так? В якому ви класі всі вчитеся? Старший. 11, так? Ну от мрія, Давіда, мрія, я зрозуміла, це театр, це актор. Хто ще мріє поступити до театрального? Ні в кого таких мрій нема? Але якщо ви поступите в інші вузи, ви все рівно будете згадувати це життя на сцені? Звичайно, будемо сюди приїжджати. А ну? Сказати. Кажи. Це переможець обласного конкурсу «Чітці» в «Наша земля України». Так, а ну як тебе прізвище, ім'я? Стрілець Алла. Ага, Алла, оце мені щойно сказали про тебе. Прочитай мені вірш. А ну давай. Я не читала вірш, я читала прозу. Давай прозу, давай прозу. Ну ні, ну трошки там до абзаца якогось певного. Каторжна, так її всі звали. Іди сюди, каторжна. Нічого. Так вона й росла. Без іграшок, без ласки, без любові. Каторжна, так її всі звали. Слухайте, це взагалі, а де ти так навчилась? Де тебе вчили? Хто? В театральній студії. От такий театральний гурток «Мельпомена» в Новотроїцькому є. І знаєте, от Масниця, вона розпочалася 20 лютого, вона триває весь тиждень. І якщо в понеділок можна було гадати на дорогу, у вівторок на майбутнє, у середу на кохання, а у четвер сьогодні можна ворожити на гроші. П'ятниця, субота – це ворожіння на коханого. А неділя – проводи Масниці, і ви можете гадати, ну, будь-які ворожіння робити. Я вам дуже хочу побажати оцього всього, на що можна ворожити. На дорогу, на майбутнє, на кохання, щоб воно було щасливим. На гроші, звичайно, щоб його було побільше. І на красивих, гарних наречених, у кого ще немає. Я дуже вам вдячна, мельпоменятки. Я хочу вам побажати творчості і надалі. Я хочу, щоб ви дарували радість, дарували отакі емоції, які ви подарували мені сьогодні. Спасибі вам величезне. Новотроїцьке починає дивувати. Не просто дивувати, а зачаровувати. Я знайомлю вас з чарівною жінкою, яку знають не лише в Україні, а далеко за межами нашої країни. Це Марія Михайлівна Гусак. Добрий день, Марія Михайлівна. Це людина, в якої є сотні учнів, для яких вона стала, от, знаєте, таким символом творчості. Оце Марія Михайлівна Гусак, вона проживає в Новотроїцькому. Те, що я зараз бачу, це не можна передати словами, це просто треба бачити. Марія Михайлівна, коли ви розпочали цим займатися? Як давно? Скільки років? У мене просто купа запитань, розказуйте. Я почала займатися ще з дитинства. Ходила на дитячу студію в Чонгар-сад на Гнічинському районі. У нас був вчитель Вітковська, зараз заслужений майстер України, Людмила Владиславовна. Навчала нас діток, у нас було 50 учнів. З 50 учнів у нас працюють на цій ниві двоє: Ліхачова Надія Іванівна, Чонгарі і я. Марія Михайлівна, ну це такий от розпис, ну це притаманний начебто як Херсонській області, так мені здається? Так, так. Це Херсонщина. Започаткувала цю розпис Вітковська. Вона трошечки якби запозичала і вчилася у таких майстрів, як Петраківка, як Макармуха. Угу. Але потрібно було щось таке оригінальне, своє, знайти так, своє. Так, своє. О. Херсонщину. Ну, наша Херсонщина чим багата? У нас соняхи ми використовуємо в наших малюнках, маки в нас використовується, це голубі, якби барвінок,
От наш, що у нас на Херсонщині ми можемо колосся пшениці, кукурузка. Те, що у нас росте, те ми все оздоблюємо, прикрашаємо і малюємо. А як довго ви робите картину? Якщо це тематична, то треба її прочувствувати і видати те, що ви хочете побачити. Якщо це таке, якби подарункова, то це можна за час зробити. Ну, взагалі, якщо співає душа, то їх швидко робить. Швидко робиш, так? Вам же президент дав заслуженого майстра, так? Так. Так. А скажіть ще, де виставляли ваші роботи? За кордоном де? Мозамбіку були роботи. В Турції наші мої роботи є, от, в Германії, Польщі, ну, так. По всьому світу. Так, ну, хто, якщо подобається, то й беру. Якщо чесно, я б усі роботи пані Марії із собою забрала. Ну, не те, що я така жадібна, просто, ну, дуже красиво. Ось так стоїш, перебираєш, і очі розбігаються. Марія Михайлівна, а де ви народились? Я народилась на Ровенщині, Ровенська область, Семенський район, село Немовичі. Так. А як давно живете в Новотроїцькому? В Новотроїцькому я живу 35 років. 35? Так. Сім'я, навіть діти? Навіть більше, мабуть. Сім'я, маю четверо дітей, вже маю невісток, зятя маю, ще там донька не одружена, так, внуків маю, дві внучки, два внука, чекаємо ще внука. Ох, дай фішка. Бог, на березень місяць буде у нас ще гусенятко. Четверо дітей. А всі можуть це робити чи ні? Можуть розписати? Ви так? Знаєте, що в мене діти всі талантливі. Син не тільки малює, син і гарно соломки робить речі, і сіна в'яже такі конячки всякі. Нічого, це мама передала такий хист. Марія Михайлівна, скажіть, вам подобається Новотроїцьк? Так, да, гарно. А чим? Ви знаєте, що я скажу, що тут люди добрі. Добрі і душевні, як кажуть. Що завжди один одному допомозі. Я, ви знаєте, що кажуть, якщо ти сам по-доброму, до тебе по-доброму. Угу. Ну я скажу, що я не, ворогів мене не було і дай Бог не буде. Я всіх людей люблю, і у нас і керівництво дуже добре. У мене виставка була у Києві, так мені безкоштовно відправили мої роботи і забрали, привезли роботи. Чи поїхали б ви з Новотроїцького кудись жити в інше місце? Ви знаєте, батьківщину як не вибирають. Я взагалі родилася на Західній Україні. Дитячі роки пройшли в Чонгарі, на Херсонщині. Тут майже більше, вже майже вважаюся корінним жителем. Ну то так. Але ж я працюю в Новотроїцьку, а живу я в Сивашах. Ви в Сивашах живете? Я їздю на роботу сюди. Але я скажу, що люди всі добрі, що в Сивашах, що в Новотроїцьку. Я вам дуже вдячна за розмову, і я вам дуже вдячна за ваші золоті такі руки, які роблять таке, що ну от просто милуєшся, любуєшся і знаєш, що от на Херсонщині є така краса завдяки Марії Михайлівні Гусак. За 5 років існування нашої програми я на пальцях однієї руки можу перерахувати села і селища міського типу, про які наша творча група пам'ятатиме завжди. Відтепер до цього невеличкого списку додалося Новотроїцьке. Там, де вони живуть, все щире і чесне, все емоційне і красиве. І наша любов до Новотроїцького така сама, щира і відверта.